Привіт, мене звати Ростислав. Я дієтолог з європейською ліцензією. Вже ось як 5 років консультую людей як в Іспанії, так і по цілому світу. Вже більше 1000 людей стали моїми клієнтами та отримали свій результат. Хтось відновив здоров'я, хтось втратив вагу, а хтось наповнився енергією. І у мене є чим з вами поділитись. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатись, як ви зможете відчути себе знову молодими. Справа в тому, що молодість – це не вік. Це стан, це самопочуття. У свої 18 я почував себе набагато гірше, ніж зараз, коли мені 30. Чому ж секрет? Тоді я брав від життя все. Їв все, що попало під руку. Курив, випивав з друзями, не спав ночами, тусувався. Але почував себе як справжній старичок. Але стався переломний момент, який змусив мене задуматись. Взяти себе в руки та почати піклуватися про своє тіло. По моїх спостереженнях так діє дуже багато людей. Когось стався інфаркт, когось стався інсульт, когось діабет. А у когось розпочалися безповоротні процеси, що приведуть лише до одного. Хочу запитати у вас, ви чекаєте цього моменту? Коли щось трапиться і ви почнете діяти? Чи готові стати на шлях профілактики, розвитку та праці над собою прямо зараз? Більшість вибере пропустити цю можливість. Далі гортати стрічку та залишити все як є. Але для тих, хто кардинально хоче покращити своє здоров'я та самопочуття лише на продуктах харчування, тобто за допомогою простих змін у харчуванні, тоді запрошую вас на вебінар, який відбудеться цього четверга о 19:00. Для простої реєстрації тисніть кнопку під відео. Там я і моя команда підготували для вас ще декілька смачних бонусів. Клікайте!